Друзі, всім привіт! Є у нас аномальна історія, і аномальність цю я спробую зараз пояснити. Мова сьогодні піде про Audi Q5. І справа в тому, що машина від 17 до 22 року, вона може коштувати від 20 до 60 тисяч доларів. І людина, що в цьому не розбирається, не розуміється, вона... Що робить? І це аномальність в тому, що машина 20-го року може коштувати дешевше, ніж машина 17-го року. Як тут з цією інформацією будь? Який бюджет готувати, якщо ви захотіли Q5? Зараз все детально розповімо, буде зрозуміло, що куди. А допоможе нам сьогодні в цьому зараз є Олександр, наш технічний фахівець, і буде ще Іван. Чому ми пишемо це відео? Справа в тому, що за останній місяць у нас було дуже багато переглянуто саме Q5. У нас таке враження, що ми передивилися всі автомобілі, що є на авторинку, туди, куди ми можемо дотягнутися. Тому що передивилися їх до хуріща. І нам є, що вам розповісти. Всім привіт ще раз. Хочу розказати, як підбирав автомобіль. Підбирав Audi Q5, вже рестайлінг. Тобто ми кажемо про рестові машини. Бюджет нас спонукав до оглядів автомобілів зі Штатів. На мою думку, ну, знову ж таки, так, трошки наперед, Штати і Європа офіціал – це трошки різні машини. Ну і, в принципі, оглянув я їх для замовника достатньо багато, і не тільки там в Києві, місті, в області, чи і по регіонам, так скажемо. Чим американський автомобіль відрізняється від європейського? Тим, що американський автомобіль ніхто ніколи не зможе... Ні, може зробити з нього європейський. Єдине, що питання вартості. Якщо дотягувати до стану, давайте так, візьмемо за шаблон класну, офіційну чи європейську, там Q5, всю там цілу, хорошу, класну. І якщо зробити так само з Америки, якщо там були такі пошкодження, скажімо так, що можна там, навіска якась там покрити. Ну, скажімо так, була розмародьорена машина, давайте так, це буде, це по вартості буде дорожче, ніж купити вже заводом зроблений офіційний автомобіль. Є американський автомобіль, є європейський автомобіль. Так. Чому європейський автомобіль не такий, як американський? Знову ж таки, ну якщо замалювати, вона не стане від цього європейського, і фара не стане матричною повною. Ну, вони взагалі по-різному виглядають і по-різному навіть мають різний аромат в салоні. Знаєте, є такий підхід, ти в машину раз, закритими очима, і ти вже можеш сказати, що це за машина і звідки вона приїхала. Є така історія, як специфічний запах нового автомобіля. Не переб'єш. Перебиває. Ну, той, хто не розуміє, отак от жало за собою. Мені не перебуває, я чую. Ну, вам, тому що у вас є насмотреність, у вас є нанюханість. Да, нанюханість. Ні, ну неправильно, люди не поймуть. Нема в мене нанюханості. Давайте от історію цього підбіру, по факту. Ну, ці автомобілі, які я дивився, вони всі були зі Штатів. В принципі, обирав там так скажем, найдрібніші якісь там пошкодження, типу там а-ля бампер, фара, або там крилишку, типу навісне, або там дверка. І тобто я розумів, що там плюс-мінус при бажанні, ну це не якийсь там Франкенштейн, який там розрубаний навпіл, ти розумієш, що там четвертину треба. Я розумів, що вона може бути потенційно нормальна, знову ж таки. Наприклад, сидіння, наприклад, там салон автомобілів. От всі Q5, які я дивився, а я їх подивився багато, у них у всіх є косяки по переднім сидінням, конкретно. Тобто шкіра, строчка, сама текстура шкіри, вона порушена. Так, всім привіт. Радар Q5, 21 рік, Америка, все як завжди. Що хотів поговорити про шкіру на сидіннях і що буває, коли якась рідина потрапляє до салону і довгий час знаходиться на шкірі. Як вона псується, шкіра. Показую. Ось тут у нас стояла вода, шкіра змінила свою текстуру. Вивести і зробити текстуру таку вже не вийде. Ось тут ми бачимо, да, трошечки обережний кусок. І ще, можливо, навіть підфарбував, хоча навряд, це вона просто текстуру змінила. Ну, виглядається ось так. Тому, коли оглядаєте автомобілі, звертайте увагу на ці всі нюанси, тому що пошити в такий самий, так скажем, таку текстуру, в такий колір буде нереально, купити, придбати сидіння, ось таке буде вартувати, я думаю, нормально, гроші. Тому дякую всім, гарного дня. Тобто, машина була цілою, в неї були стекла, двері на місці, але чи то люди так використовували автомобіль, чи вони так пошкодили, чи то, може, мокра
одежа по факту, сидіння, текстура змінена. І таке відчуття, що якщо ти от дивишся на це сидіння, що там хтось зробив калюжу, воно висохло і текстура змінилася. Окей, які ще закономірності в історії оглядів автомобілів? Сидіння, зрозуміло. Тобто перший – всі утіль. Далі закономірності. Якщо ми беремо стан взагалі кузова автомобіля, відношення у нас до автомобілів, у українців, воно плюс-мінус якось може сопоставимо з відношенням у корейців, до речі, до автомобілів. Вони дуже збережені приїжджають по кузову. У Штатах такого немає. Плюс ще є питання транспортування автомобіля. Поки він потрапляє до кінцевого, так скажемо, споживача, поки він доїде, там на аукціоні постояв, там вантажило, щось там пішло не по плану, там ще щось пішло. Тобто ми маємо автомобіль, який має дуже багато естетичних нюансів по кузову. Дрібні подряпини, які вже не піддаються поліруванню. І знову ж таки, повертаємось до історії, і свіжа машина, а кожна деталь має якісь нюанси, типу законтаченості такої, ну не дуже вона радує нового володаря, і він, в принципі, ну вже не хоче. Я розумів, да, що там не можна виправити поліруванням. Я кажу, тут не можна, тут не можна, тут не можна, тут не можна. Яка сама аномальна історія, та, що запам'яталася в вашому виборі за цей місяць? Тобто ми беремо того, що було колись, а от за свіжачка, що є такого, що взагалі, от дивися на машину і дивися на картинку, і воно зовсім різне. Ну, сама аномальна ситуація – це пошкодження автомобіля. Це Q5 22-го року. Дуже класна комплектація, преміум плюс. 22-й рік – дуже лайтове пошкодження, як на мою думку. І по фотографіям, знову ж таки, то, що там є у нас зі Штатів. По звітам зі Штатів. Тобто, класна машина, пробіг 20-30-40, ну невеликий, 22-й рік, повний привід, все як треба. Пошкодження переднього бамперу, можливо, питання там до передньої панелі, питання до блок фари, можливо, питання до... А що можливо? Ви ж її дивились? Ні. Я маю на увазі те, що я на початку бачу. А, тобто бачимо картинку і розуміємо, що треба їхати і дивитися саме на передню панель, приділити увагу, на фари, на бампер, як воно там відрихтовано. Друзі, щоб було розуміння, про які автомобілі йде мова, я вам зараз його покажу. Машина просто шикардосна, класна. От на будь-якій фотографії машина виглядає класненько. І ось тут оця фотографія, вона дуже цінна, тому що тут видно навіть шигрінь. Ми розуміємо, що вона така не заводська вже, але сам салон, він такий просто на коричневій шкірі, все причудово. І, до речі, на момент огляду автомобіля він коштував 42 тисячі доларів, зараз він коштує 40 тисяч доларів. Але, тим не менш, копіюємо ВІН-код і біжимо в сервіс Car Vertical. Доки завантажується звіт, я нагадаю, що під відео ви знайдете ссылку, натиснув на яку ви отримаєте 20% знижку від Car Vertical. Або ось від нас вам подарунок на 20%. Це промокод 1авто. Завантажився звіт, і ми бачимо, що майже все з автомобілем класно, у нього є лише пошкодження. Є також фотографії пошкодження, і по цим фотографіям зрозуміло, що оце все, що є у цього автомобіля. Тобто він цілесенький. Я навіть зараз його по кругу пробіжу. З усіх боків машина ціла. І також ми розуміємо, що машина була лише в одному ДТП. Це просто скарб. Це, можна сказати, єдинорог в світі американців. Ну, дійсно, тут не вистачає лише шматка бампера. Звісно, ми бачимо такий класний автомобіль, і ми приймаємо рішення, що цю машину треба їхати дивитися. А дізналися ми всю цю історію завдяки сервісу Car Vertical. Про всяк випадок, ще раз нагадаю, внизу є посилання, натиснув на яке ви отримаєте 20% знижку. Або ось вам промокод 1авто, який вам також надає 20% знижку. Ну і звісно, що ми приймаємо рішення їхати дивитися такий автомобіль, тому що така історія буває піпець дуже і дуже рідко. І ще, як констатуємо факт, що це єдине ДТП за все життя автомобіля. Куди б не подивились в будь-який звіт, і все це ми дізналися завдяки сервісу Car Vertical. Про всяк випадок нагадаю, внизу буде посилання, натисну на яке ви отримаєте 20% знижку, ну або ось вам промокод 1авто, який також вам дасть 20% знижку. Ну а ми повертаємося назад до історії.
Тут питання сам замовник теж цю машину, це він її скинув, каже, от подивіться, класна машина, типової тої пошкодження. Замовник, він розуміється на пошкодженнях так само. Тобто це не та людина, яка взагалі нічого не знає, що да як. Тобто він розуміється на пошкодженнях. Дуже класно, да. Що таких людей становиться все більше і більше. Да. Тому, в принципі, поїхав її дивитися, вона була не в Києві, вона була в регіоні. Приїхав, ну і побачив вже не зовсім гарну Q5. Так, друзі, всім привіт. Один авто у Вінниці. Дивлюся сьогодні Q5. 22-й рік, 29 пробігу, S-Line, 2 літри бензин, повний привід. Так, по факту, одразу розумію, бачу вже дуже багато нюансів по машині, тому зараз все буду, в принципі, показувати. По машині було багато нюансів, поки її транспортували, як я розумію. Тому що ніяких пошкоджень не було. По факту, дах, він особливо нерівний. І тут хтось до мене трошки по полку вже полазив. Товщина лакофарбового покриття у нас має бути близько 100 мікрон, має бути цинк. Металізована шпаклівка. Тут фарба попередку натикана металізованою шпаклівкою. Ну, ось десь до сюди, виходить. Так, банан. Теж фарбований, місцями трохи є шпаклі, 300 мікрон, теж металізована шпаклівка, ось, металізована шпаклівка, да, 600 кілометрів сьогодні проїхав, стійка, металізована шпаклівка, саме цікаве, металізована шпаклівка. Ну, в принципі, її вже цікавості дивитися немає ніякої, але вже побіжу покажу. На капоті є нюанси. І ось тут такі косяки. Зараз кольоровий метал, по товщині типовок, але є багато нюансів підкапаних. Крило ремонтувалось, теж переднє ліве. Бампер фарбований, накладка фарбована. Поїхали по крилу. Крило. Шпаклівка 500. Тут ще питання до дзеркала в мене, коли дверцята закриваються. І ось така ситуація по дзеркалу, воно трошки мерехтить. Дзеркало, я розумію, що щось тут робило, замінювалось, дверцята. Дверцята фарбувалась, подвійний шар, накладка теж фарбувалась. Є відсутність зазору між дверима, порушення зазору, точніше, правильніше сказати. Так, скло Audi. Тут нолік, а у нас 22-й рік. Проходить це знову таки мімо. Да, скло замінювалось. Тут двієчка. Тут теж двієчка, все нормально. Салон, звісно, чіткий, нічого не скажеш. Чорна стеля, водійське сидіння, приборка, шпон, рояльний лак. Все добре, карти. Але тут нюансів дуже, дуже багато. Бачимо пошкодження. Тут ще дверка в'їхала у проєм і стійку загнула. Центральна стійка, вона загнута біля таблички. І табличка теж, де табличка теж загнута. Ніхто її не вирівнював. Ось він номер. Так, внутрішня частина дверцят. Теж фарбувалася, теж підшпаклювалася. Ось тут герметик відновлювався. 445, внизу підшпаклювалася. Вона загнута була. Ось вона загнула і саму стійку. На накладці тут є нюанси формату подряпинки. Їх багато, по-нормальному її треба переполіровувати, вона не фарбувалася. На крилі теж є подряпини, щось тут падало. Так, крило 125, цинк, тут трошки товше буде. Ну, тут не фарбовано, а ось тут же зараз почнеться 300. Ось тут десь перехід робили, я бачу сліди фарбування, і там ми бачили металізовану шпаклівку. Що по бамперу у нас? По бамперу теж він фарбувався, накладка, вставка, теж вони пофарбовані, видні просадки, ліхтар цілий, ліхтар має тріщину, він пошкоджений, він заклеєний, ось збоку він тріснутий. Сама вставка, накладка хрома, вона до кінця рівно не стоїть, вона не прилягає рівно, і ось приклеїли, але щось пішло не по плану. Ось тут, усюди клей та скотч стирчить, кришка кольорового металу 86, 107, 96. 97. Так, є знову ж таки дуже багато тут нюансів, зараз трошечки розпущу. Ось тут кант повністю подряпаний, тут щось, я не знаю, що тут було, але він ось так виглядає. Цікава історія, кришка тут теж
Виходить, один болт. Взагалі, я не знаю, що тут з фарбою, але ми бачимо, фарби тут немає. Тут є? А, її знімали. Да, її знімали. Щось її знімали. Щось тут зі склом, я бачу, теж є подряпини, пластик. До кінця тут не зачовкнути, до речі, не стоїть. Скло заднє. Це Global Security, 19 рік. Зрозуміло, тут скла не було ззаду. Ось воно все подряпано. І ось тут є такі подряпані нюанси. Да. Франкенштейн прямо. Тут теж малярка, до речі. Ось переходи. Спойлер, до речі, має сліди пошкоджень. Ось тут видно. Щось тут намагалось закрити, а що? Я не розумію. Ну зараз. Фарбовано. 199. 327. 500. Шпаклівка. 600. 400. Так, по дверцятам теж щось тут видніється, що вони наче теж фарбувалися. Поїхали. Вони ще й шпаклювалися. Дверцята фарбувалися, шпаклювалися. Ручка теж, до речі, фарбована. 340, 400, шпаклівка 570, 220. Да. Ось така дірка, ось дверка, вона була загнута. Я не знаю, що тут було. Ось фарба відскакує, все. Куток був загнутий. Заглушки нема, ще одну дірку просверлили, вм'ятину намагалась викатати. Ось так це виглядає. Це треш. Та й ці двері фарбовані. Та що там? Що там казати? Фарба, фарба. Подвійний шар, без шпаклі. Але вона є. Так, по дверям я бачу, направляйка крутилась. Обмежувач. Ось вона не докручена до кінця, до речі. Ось тут бачимо зазор. Двері знімались. Ось тут підфарбовували. Тут ще якийсь нюанс був. Це просто внутрішня частина дверей фарбовані, 185 мікрон. Крило, о, знайшов нефарбовану деталь, але воно під питанням, секунду. Шильдик поламаний, неправильно приклеєний, може його просто замінили. Зараз погляну. Товщина потоншена, його замінили. Це крило теж фарбувалось, воно просто не оригінальне. Не оригінальне, але як би впливо 70 мікрон. Ось тут такі потьоки. Присутні. Да. Ну що сказати, по факту задня кришка не фарбована. Не фарбовані задні ліві двері. Мінус повний по машині, повний-повний. Задармо з'їздив. Вона трошки була причалена попередку. По факту на машині після огляду раз, два, дві деталі точно не перефарбовувалось. Можливо, три. Всі а інші які? Деталі... Кришка багажника, але вона відкручувалась, я не знаю, то її не її, знову ж таки, питання риторичне. Заднє ліве крило, і якщо я не помиляю, задня ліва дверка. Просто їх багато було, можу щось там, наче ось так. От. Тобто три деталі я пам'ятаю, все інше було у ремонті. І були ще сліди того, що ремонт не був до кінця дороблений. Тобто початково, коли починали ремонтувати цю машину, там цікава історія, то що... Дах зробили з металізованої шпаклівки, а інші елементи, які були пошпакльовані, вже зі звичайною. Тобто там питання по машині. Машина дійсно там отримала лайтові пошкодження, але поки вона добралась до, так скажем, до людини, яка її придбала, вона вже мала пошкодження. Плюс ще якість ремонту. Відверто скажу, якість ремонту просто, якщо брати по 5-бальній шкалі, ну десь 2 з плюсом, може 3 з мінусом. Ну не більше. Просто, як на мене, хто робить там... Починає там з металізованої шпаклівки. Це історія з найобом, яка просто потім далі має так і закінчуватися. А тут, типа, частину металізованої, ну, це дах просто. Кому ж треба машину, в якій пошпакльований дах, правильно? Тобто ми маємо по факту, що машина виїхала з Америки з легесенькими ушкодженнями, да, приїхала, таке враження, що шторм оторвалася і далі. Да, да. Там по факту якби були там нюанси, типу щось там маркером а-ля почірхано, ну не вм'ятин по фотографіям, ніякихось там нюансів видно не було. Ну, типа, вона цілинка. Щось там сталося, щось там в дорозі її так привезли. Можливо, десь трошки там уронили або контейнер сам. Ну, не знаю, тут вже цього ніхто не розкаже. Так, а власник що? Ну, тобто він же ж розуміє, що він продає. Тобто якщо він придбав таку машину, він же ж її отримував, йому ж таке привезли, він як до цього ставиться? Ну, давайте про власника, якщо затронули, я не знаю, хай він там не ображається на мене, якщо побачить. Але він мені трошечки так, як кажуть, ізлив душу трошки.
Він був вражений тим, що він купив, і те, що йому приїхало. Ну, тобто, я до того, що ніхто не скривав таку історію, що машина була відремонтована. Я задав питання, коли я телефонував, тому що це не в Києві, як правило, ми ж постійно задаємо. Ну, каже, ну, в мене прилади нема, там трошечки щось там, ну, типа, ну, як у нас кажуть, там трошечки, там подряпинка була, її, типа, зробили, там трошечки. Ну, типа, без криміналу. Ну, без криміналу, і тільки дав, ну, ти так, бачиш, по факту він... не налюбив, тому що... Да. Там він, трішечки, він там не трішечки. То, що там, це історія більше, да. Це історія про те, що машину ти купуєш по фотографіям, ти бачиш один її стан, а приїжджає зовсім інший. Саме погане в цієї історії тому, що людина стає заручником ситуації. Тобто, купує він автомобіль, от, виїжджає автомобіль в такому стані приблизно, як цей телефон, їде потім по дорозі, десь там трапляється шторм, десь погано закріпили її, воно там відірвалося і ушкодилося. Хто винуватий? Той, хто перевозив автомобіль. Я дам підказку. Тобто, дуже багато людей машини не страхують, бо це додаткові кошти, це додаткові ризики, це додаткова вартість на автомобіль. А от в даному випадку воно б зіграло дуже-дуже класно, якби машину застрахували на шлях. Продавець автомобіля після огляду, в принципі, він зацікавлений її продати, він бачить, які є по машині нюанси, і він... З приводу там торгу одразу там скидає плюс там 10-15% від вартості. Ну, це дуже і дуже, так скажем, рідке явище у нас зараз на даний момент. Тому що люди ставлять ціну ту, за яку хочуть продати вже кінцево. Ну, тобто мінімально там до 500 доларів, скажімо так. А тут тисячами, типа, торг. І плюс ще, каже, я купував гуму зимову, брендову, і я розумію, що вона там теж вартує, як крило від збитого Боїнга на цю Q5, теж там ще плюс там тисячі чимось доларів. Тобто продавець, він розуміє, що він вляпався в не дуже приємну ситуацію з автомобілем зі Сполучених Штатів. По факту він її віддавав майже за ту вартість, за яку вона була куплена. Вона там дуже і дуже від слова, вона там дуже дорого вартувала, тому що, ну, по вигляду вона була дуже-дуже класною, дуже свіжою. Які висновки зробити треба саме з цього огляду? Що тут треба донести до глядача? От яке саме соль, саму смак, якщо вижать? На що звернути увагу? Перша ситуація. Вартість автомобіля продажу на аукціоні. Якщо вона навіть там захмарна, там вартував автомобіль цей дуже автомобіль, багато грошей. Це автомобіль, за скільки був куплений? 31 200. А на ще хвилинку, тобто 31 200, це її реальна вартість. Скрін ставите, хлопці? Так. Бо я навіть такого не чув. Ну, тобто, я розумію, що людина вкинулася сюди, в цю машину, просто піпець. Це повинен був бути єдинорог. Тобто, людина купувала максимальний заряд, тобто, з мінімальним пробігом, так. І так, щоб туди взагалі ніхто не втручався. Звісно, будь-який автомобіль, навіть з найменшими ушкодженнями, треба дивитися. Як дуже часто буває, ми бачимо автомобіль, наприклад, пошкодження переднього бамперу. Я на власні очі дивився багато машин. Попереду ми на фотографії бачимо бампери, там фара може там передня панель, а по факту там знизу нема ні піддона, ні напівпіддона, ні коробки, там нічого нема. Тобто там був нижній скользячий удар, який навіть може не бути вказаний на аукціоні. Повертаючись, да, до Q5, взагалі в цих автомобілях зі Штатів є одна стандартна проблема. Ціноутворення в них може бути, наприклад, якщо брати там автомобіль за 30 тисяч доларів, треба, так скажем, робити якісь знижки на її стан, вона не буде ідеальною, 200% ця машина, не буде. Але можна і шукати машину за 40 тисяч доларів, і вона буде не набагато краще від автомобіля, яка вартує 30 тисяч. До чого я підводжу? Всі машини обов'язково треба дивитися вживу на стан їх відновлення. Плюс треба не забувати, що машина, яка у нас була у Сполучених Штатах, її привезли сюди, вона не буде такою самою ідеальною, як офіційна машина. І тут треба робити якийсь компроміс самому з собою. Якщо готовий, так, окей, треба шукати. Якщо ні, ну, краще в цю гру грати дуже обережно. Можна просто попасти на те, що ідеальний варіант не буде знайдений. Доброго дня, Іван. На Купуємо вас позвали. Значить, історія така. Ми зараз відео знімаємо про аномальну кількість Audi Q5. Ми розуміємо, що ви їх в минулому місяці також отакого дивилися. І основна думка, запитання в тому, чому
машина, наприклад, 17-го року може коштувати дорожче, ніж машина 20-го року? І чому такий аномальний розброс ціни 20 до 60? І взагалі, що треба взяти до уваги для того, щоб взяти нормальний, класний автомобіль Q5? Не вестись перво-наперво на авторія на ціну там від 25, тому що за 25 це буде повний трупак. Від 20 навіть? Ну, 20 там взагалі треба дивитися буде, ну нічого, прийти, покурити сигаретку і поїхати обратно. І комплектація. У мене, кстати, ще була на Q5 в предыдущі місяці. Їх там, грубо говоря, є кілька базових комплектацій, преміум, преміум плюс, престиж. Но также бывают они с доп. Опциями наборные, скажем так. Чего-то может не быть в премиуме, плюс чего-то может быть в премиуме. Цены, ну вот, из заявки под ключ у меня было, ну, достаточное количество осмотрено. Люди, которые из Белой Церкви ехала у нас в Киев. Q5, которая у нас, ну, по хорошей цене, скажем так. Audi дизельная, которая у нас на площадке. У нее Audi, которая у нас там в табличке по цифре 4. Audi, которая у нас белая. Так, Audi, которая у нас Броварах. Там даже был прикол в том, что посмотрел я 6 машин, потом заказчик говорит: стоп, я понимаю, что это все трупы, я буду ездить сам и буду приглашать вас потом, так как он понимает, что у него заканчиваются слоты, чтобы не остаться без автомобиля, я буду их ездить смотреть сам, если вам не понравится, я вас приглашу, вы, пожалуйста, посмотрите. Окей. Поехал, он посмотрел, мне нравится, едьте, смотрите, я чуть ли не завтра готов ее покупать. Приезжаю, фото, видео, момент, он говорит: да, я понимаю, что я обратился в правильную компанию, к нужному человеку. Нашел на ней столько, что, ну, смысла ее покупать не было. А, у него, кстати, да, бюджет был 30, по-моему. 32, насколько я помню. Потом он приподнял. Но потом появился вариант, который, ну, себе бы купил. 22-й год, около 37, по-моему, 39 пробега. Значит, Audi, которая у нас там, короче, одна из следующих по приоритетности. Обойду, посмотрю, пока без прибора. Диски с кюфельной красивые. Есть легкая бордюрка, не критичная. Ну, предварительно выглядит очень неплохо. Дальше уже посмотрим. Капот у нее... Походу в оригинале, надо будет снизу посмотреть, вот эти части у нее не трогались. Они чуть-чуть трогались, но не так критично, как на стильных темщиках. Так, смотрел раньше. Это крыло у нас стоит по Тайваню, оно не оцинковано. Слой краски прямо на грунт, но по зазору выставлено хорошо. Эта дверь красилась в перепыл, 184, 206, 135, тоже не трогались. 129, 146. 106, 105, 134, 150, 150, тут будет больше, потому что места такие покатые. Дверка также окрашивалась, 187, 194, крыло. Получается, у нее два передних крыла, это крыло оригинальное. Получается, это крыло, та дверь задняя левая, с этой стороны... Это крыло и дверь перепыл. По сиденью все хорошо, дерево. Но состояние салона хорошее. Очень даже. Без ключевой же с ноги есть, да? Ну, не знаю, я не думаю, что надо. Сейчас. Принято. Сабвуфер присутствует, баллонный ключ, домкрат. Так, тут по этой карте тоже все хорошо. Водительское сиденье хорошо, есть электропривод. Валик надувается, сдувается. Дверка эта плохо закрывается, надо посильнее чуть лопать. Немножко она просажена, надо бы выставить. Диски, тормозные колодки идеальные. Легкая бордюрка, но это не критично. Есть тут момент такой, что сегодня как бы кто-то ее смотрел. И на горячую открыли антифриз, бачок, и оно пролилось вон там. Тут под капотом нигде кистичи запотевания я не вижу. Фартук. Тут все хорошо. Легкие незначительные царапки на структурном пластике, но это на любой машине будет. Визуально тут все как на новой машине. Блоки, все пыльники, все это хорошо. Снизу видим состояние новой машины, мотора.
подушка сухая, это подушка сухая. Тоже сухо, все в оригинале. 3-4 косметических подкраса, сделано очень хорошо. Установлены диски от Audi Q7 с большим вылетом, выглядит она просто шикарно. Вот мы ее купили 33, по-моему. 33, да, по-моему, 33 или 33500, я не помню. Повторить такое сможем или очень? Да? Нет. Чому не? Чому не сможем? Ну, потому что вот следующая у меня машина была тоже, Q5 в подборе. Чуть богаче комплектация, у меня там были мертвые зоны удержания в полосе. И, в принципе, и диски похуже. Мы ее купили за 35500. Ну, то есть это нормальная, адекватная цена, но... Она сделана тоже очень классно. У нее был заменен капот на оригинал, крыло, правда, по Тайваню, но все в зазорах, европейские фари. Ну, повезло, просто повезло. Які побажання, на що треба звертати увагу, щоб досягти успіху, скажімо так, або на які шанси? Від якої суми можна більш-менш дивитися те, що отак от сліпу їдеш і розумієш, що там повинна бути нормальна машина? Дресто. Спочатку до 20-го року, а потім після 20-го року. Ну, откровенно, дресто можна постаратися закрити десь 29-30, рестовую, ну, мабуть, 35. Которая с 2020 года. Я 35 сказал, правильно? Не 25, не горился. Просто мне сейчас всплыло в памяти, как я приехал к одним чувакам недалеко от Киева. Не хочу их как бы идентифицировать. Нормальные ребята, но делают настолько хреново. Видели какую-нибудь резину Валера? Называется резина производитель Валера. Это Белоцерковская что-то? Это китайщина. Ну, Валера. Q5, которая у нас, ну, по хорошей цене, скажем так. Значит, резина у нас зовется Валера. Есть бордюрка на диске. Задняя резина у нас тоже зовется Валера. Это какой-то вообще дешман, откровенно скажу. Бампер задний не в зазоре. Он стоит вот так вот. Будет крашено вот это крыло. Скорее всего, вот эта дверка. Но сейчас проверим. Крыло вот это будет крашено. 170, 140, 148, 152. Да, так и есть. Эта дверка у нас окрашивалась. 172, 214. Есть у нас белесость. А, это полироль. Только, видать, подготовили. Да, колеса ногу донили. А одно левое заднее забыли. Крышка багажника тоже красилась. Снизу. Это видно даже, на задней полке есть вот такие отметины. Это крыло также крашилось, 163, 175, это крыло тоже красилось. Видно шагрень тут не ее. Водительское сиденье такое вот у нас, оно натертое, оно подготовленное, залоны есть. Подогрев сиденья отсутствует, монитор, повторюсь, дешман. Откроем, посмотрим, что у нас там ждет под капотом. Фары у нас Китай, Made in China. 80D941034. Телевизор тоже Китай. Радиатор новый Китай. Болтики не оригинальные, те, которые должны стоять. Из того, что было, то и подобрали. Тут вот это болтается, все гуляет. Даже он телевизор гуляет. Дешевый. Чуть дальше идем. Момент. Интересно, увидел уже сейчас. Как говорится, из ИПалок, вот там тупо из этого она собрана. Прикол был, защита двигателя стоит скобка в подкрыльнике, для того, чтобы туда просто вкрутить саморез. Так чуваки просверлили рядом саморез, насквозь в подкрыльник. Ну, качество сборки просто вот побыстрее, давай следующий. Они берут с ценой типа... Мы предлагаем Audi Q5 за 25. Но как она сделана? А, и комплектация там самый вообще бубновый. Даже не подогрева сидений, ксеноновые фары китайские. Ну, там просто. Стояло две машины. Я приехал смотреть черную за 25 500, говорит, за 24 отдадим. А рядом стояло чуть больше пробега. За 23 готовы были отдать. Ну, там, ну, тоже. Ну, там просто
Ну, по нашим критериям она бы не зашла. И такую машину рекомендовать заказчику однозначно я бы не решился. Я бы и себе такую не купил, даже за 20. Но, как правило, заказчики как? Ну, и люди, которые смотрят, да, какие 30, сейчас скажут, да, там хейтеры. Он, посмотрите, они по 25 стоят. Правильно, стоят, на картинке они все красивые, фотографии классные, прикольные. И повреждения даже, я ж за эти за 25, которые смотреть ездил, не просто увидел ценник и погнал. Мы, когда составляем таблицу для заказчика, если кто не знает, мы анализируем, если это Америка, и историю по там, Америке, Канаде и прочим ресурсам, грубо говоря, то, что заинтересовало бы нас как экспертов, то, куда можно хотя бы было позвонить, пообщаться. Предварительно общаемся и принимаем решение, смотрим мы или не смотрим. К этим машинам, ну, теоретически у меня замечаний не было, но приехав туда, ну, я просто разочаровался в очередной раз. Смотреть надо на цену продажи на аукционе, на повреждения ее адекватные. То есть сделать машину хорошо – это еще то искусство, как говорится. Я могу еще чуть добавить, ну так тоже, может, вы там куда-то это вставите. Вот у меня сейчас тоже должен был быть эксперт на день, 4 машины к осмотру, 2 из которых я уже смотрел ранее, они стоят, продаются не один месяц. Я сразу говорю заказчику, не тратьте время, мы давайте лучше подождем что-то еще и выберем вам лучший вариант. 2 машины там, ну, надо закрыть заявку не 2 машинами, посмотреть хотя бы 3-4 успеть за день. Поэтому, что в интересах клиента, ждем новых объявлений на авторія. А якщо ці 2 будуть продані, що будете робити? Вони появляються завжди нові. Красавчик, оптиміст, стакан наполовину повний. Яка у вас взагалі сама аномальна ситуація була, коли ви шукали Audi Q5? Ну, тобто така мозгорозриваюча. Тут Валера. Була хороша, була така машина. Она есть, и вот в этом же эксперте на день тоже есть. Продает ее, ну, условно, владелец, ну, физически документальный, но в объявлении указан телефон другого человека, который представляет интересы, скажем так, его. И заказчик, который вот был ограничен бюджетом, который мы купили за 33, он с ним сам там вел переписку и общался, и вроде как они договорились при цене в 35,5, что за 32 они готовы ее отдать. Она тут тоже на фотографиях красавица, ну, на телефоне. Когда ты не открываешь ее на компьютере, она вся разноцветная, что попугай. Там серебристый цвет и хаотично крашеные элементы. Я это вижу на фото, на большом мониторе. Дали мне контакт человека с необычным очень именем. Думал даже, что опечатался представитель. Нет, это его имя. Приехал ее смотреть, у нее... Это типа Гамлет? Нет. Имя такое. Audi, которая у нас слегка отличается от тена крыла двери. Тут есть вмятина от двери на парковке в этом месте. Есть ссадина на заднем бампере. Не уйдет полностью полировка и надо будет подкрашивать или смириться ездить. Бампер задний видно, что красился. И он тоже отличается по оттенку. Не стоит в зазоре, вот тут выпирается. По передней части тоже видно, что оттенок не совпадает. И есть ссадина на переднем бампере такого характера. Черным заклеены американские поворотники. На этих фарах, ну, такие типа отражатели, маркеры. Вот оригинал алюминий. 130-128. Крыло у нас красилось. Оно оригинал. Но оно окрашено. Тут есть поклевка в этом месте. 830. 340, также это дверка, 418, 920, тут есть поклевка двери без следов съема, 183, эта дверка также окрашивалась, 480, 450, 270. Ключик с вами? Можно? Не работает? Такого нету. Нету в этой машине? Точно? Точно нету? В этой комплектации должно быть. Ну, я несколько использую. Давайте еще проверим, потому что оно есть даже в более бедных. У меня тоже Audi, но странно. Эва, коврики, сабвуфер присутствует. Эта дверка также у нас красилась. 200, 219, 214.
тут также есть поклевка. Сейчас 600, 500. Крыло оригинальное. Также поддувалось. Получается, у вас почти две стороны, да? Две стороны красилось. Как красилось? Ну, тут сторона без заднего крыла, и с той стороны сторона без заднего крыла. Капот открою. Фары у нас Made in Mexico оригинал. Это тоже Made in Mexico оригинал. Капот у нас также снимался, крутился. Тоже снимался, крутился. И машина оказалась не крашена. Два задних крыла, крышка багажника и крыша. Куча тяток по салону, передние фары американские, желтые эти поворотники заклеил черным. Ну там вообще и дополнительно еще к тому, что было в Америке, ну то есть появились еще счесы на бамперах. Я не помню уже сейчас точно, но это уже месяц назад. Ну, короче, на фотографии красавица, ну, просто. И он хотел ее первой посмотреть. И, ну, долго шла коммуникация с продавцом, то есть еще и цену так, как бы, ну, минус 3500 по телефону сторговались. Но по факту... Тільки приезжай, сладенький, да. Приезжай, забирай. Зараз мы тобі вже и чергу в сервисному центрі організували, и кофе купили, и шампанського бутылка в багажнику, все, минус 3000 забирай. Ладно, таких історій у нас дуже багато, і можемо спілкуватися ще до ранку, але ми ж розуміємо, що час не резиновий, тому дуже всім дякую за те, що додивилися до кінця. З вами був Микола Тарануха, з вами був Іван, з вами був Олександр, доки він ще не пішов. Допиваю віскі, плохо, що без коли. Ну, спасибо, я не знаю. А, кола, блядь. Я поняв. І ще частина команди, що знаходиться за камерою, тому що ви не бачите. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. До речі, я краще пару Тойоток ще підберу, ніж одну Ю-5 американську. А я навіть і... Да, тут є з чим... Тойот дійсно, по-перше, їх більше, а по-друге, є з чого вибирати.